Поліські десантники знищили штурмову групу росіян, яка розстріляла українських військових у Курській області. Бійці 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади знищили штурмову групу росіян, які причетні до розстрілу бійців ЗСУ 10 жовтня в одному з населених пунктів Курської області. Про це повідомили сьогодні, в неділю 13 жовтня, десантно-штурмові війська ЗСУ. Це були не дуже хороші люди зі 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, які особливо люблять хизуватися своїми подвигами, а саме знущаннями з полонених, а також розстрілів тих українських військовослужбовців, хто, опинившись без виходу, здався в полон, написали військові у своєму дописі. Бригаді наголосили, що військовополонені в усьому світі перебувають під захистом законів війни, зокрема, Женевських конвенцій. Але бачимо, що Росія порушує всі Женевські конвенції, порушує всі норми міжнародного права. Росіяни систематично ігнорують норми міжнародного гуманітарного права, грубо та цинічно порушуючи їх. Але тут хайпонути у цих росіян в військовій формі не вийшло. Зустрівшися в бою з українськими десантниками, вони всі були знищені. Така ж доля чекатиме і інших військових цієї бригади, написали у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Нагадаю, що сьогодні аналітичний портал Deep State зранку, посилаючись на джерела у першій окремій танковій бригаді, повідомив, що російські окупанти 10 жовтня розстріляли 9 українських військових у Курській області. 6 жовтня 12-та бригада спеціального призначення Національної гвардії повідомила, що російські окупанти впритул розстріляли 3 українських військових, які здалися в полон у Нью-Йорку в Донецькій області. Дата страти невідома. Рухаємося далі. Росіяни за це все понесуть покарання, і вже вони його отримують, причому і на небі, і на землі, і не тільки. В Якутії впав літак із геофізиками, вже ніхто нічого не вчить. Загинула одна людина, і ніхто нікуди не летить. Зараз кілька одразу рубрик буде наших, вічного польоту не брати. Цього ранку за 1,5 кілометра від аеропорту Олекмінська зазнав катастрофи Ан-3 авіакомпанії «Борус». На борту перебували 2 пасажирів і 3 члени екіпажу. За даними «Ізвісті» їхніх російських інформаційних помийок, пасажирами були геофізики, які проводили аерозйомку. Ну, от дознімалися, доліталися, і вже ніхто нічого не проводить. Один із них загинув. За 1,5 кілометра від міста Олекмінськ здійснив аварійну посадку літак АН авіакомпанії «Борус». На борту літака були 4, одна людина загинула. Такі дані наводить прес-служба МНС Росії, цитує їх Інтерфакс. Управління МНС РФ в Якутії публікує фото, на них видно, як бачимо, що літак упав у лісовому масиві. За даними якутських рятувальників, на борту перебувало 5 осіб, а не 4, 3 члени екіпажу, 2 пасажири, один з пасажирів і загинув. Бачимо, що різняться дані, очікуємо на подальші офіційні повідомлення. Причиною аварійної посадки літака АН-3 в Якутії стала втрата тяги двигуна, передає ТАСС із посиланням на транспортну прокуратуру. Телеграм-канал «База» стверджує, що під час зльоту в аеропорту Олекмінська у Ан-3 відбулася відмова двигуна, внаслідок чого літак упав за 1,5 кілометра від аеропорту. Ан-3 – то версія вантажу пасажирського літака Ан-2, відомого як «Кукурузник», оснащена одним турбогвинтовим двигуном. Літак вироблявся в Омську на виробничому об'єднанні «Політ». У 2000-2009 роках всього було випущено 25 машин. От вам і санкції не працюють, але насправді працюють ще як. І відмовляють і двигуни, і мотори, і не тільки на території Російської Федерації, в небі і в їхніх літаків нічого не заводиться. Українські військові також, ймовірно, збили з F-16 російський Су-34. Принаймні, про це говорить Інститут вивчення війни. Про знищення літака повідомляли російські військові блогери. ЗСУ, ймовірно, знищили російський винищувач Су-34. Принаймні, про це заявив один з російських військових блогерів, стверджуючи, що літак збив український F-16. Якщо це підтвердиться, то це стане першим фактом знищення пілотованого винищувача РФ, знаданого західними партнерами літака для ЗСУ, пише Інститут вивчення війни у своєму свіжому звіті. Як ідеться, повідомлення СВІ, інший військовий блогер російський підтвердив втрату Су-34, але не надав жодних додаткових подробиць. Лише зазначив, що екіпаж винищувача загинув. Однак додав, що ця втрата не була буцімто пов'язана з діями ЗСУ. Інші російські військові блогери припускають, що Су-34 міг розбитися через технічну несправність або людську помилку. Але теж просто так зараз технічні несправності не трапляються на Росії, як ми розуміємо, бо все це причинно-наслідковий зв'язок із 14 пакетами санкцій, введеними проти країни-агресорки. Про ймовірне збиття Су-34 українським F-16, момент, коли російський літак скидав
Фугасні авіабомби, відомі нам як ФАБи, навісені близько 50 кілометрів від лінії фронту, повідомив російський телеграм-канал, яким, як стверджується, керують російські повітряно-десантні офіцери та штаб російського угруповання сил Дніпр. Навіщо брехати, що Су-34 сам упав і противник ні до чого? Звичайно, їм краще брехати, ніж думати над тим, як вирішити проблему полювання F-16 на наші літаки, написав автор цього телеграм-каналу. Пізніше зазначається в звіті ЄСВІ, цей же телеграм-канал відреагував на інформацію, що Су-34 міг розбитися через технічну несправність або людську помилку і наголосив, що такі гіпотетичні сценарії висвітлюють проблему застарілості російських літаків «Вєтхі», да, як сказав би Пісков, а також непрофесіоналізму та виснаження пілотів. ЄСВІ не може самостійно підтвердити заяву телеграм-каналу, однак, якщо це підтвердиться, інцидент стане першим з українським збиттям російського пілотованого літака, знаданого Заходом, винищувача F-16, пишуть автори звіту. У Польщі тим часом відкриють базу ПРО США, яка збиватиме російські ракети. О, невже. Але не ті, які летять на нашу територію, а ті, які летитимуть на Польську. Але це вже стане теж проривним кроком для наших партнерів, які обережні, навіть коли Росія атакує навмисно чи з необережності їх. Вони ж зазвичай кажуть, ну та хвилину літала, що ж, наступний раз як 100 буде літати, може тоді ми зіб'ємо. Американська база протиракетної оборони Aegis Ashore, розгорнута в Радзіковому на півночі Польщі, зможе збивати російські балістичні ракети, що летять у напрямку республіки. Принаймні, про це говорить польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський. За його словами, об'єкт, концепція якого зазнала змін на тлі війни в Україні, урочисто відкриють найближчими тижнями. Сікорський нагадує, що в ході переговорів він домігся того, щоб ця база могла збивати російські ракети, що летять у бік Польщі, а не тільки іранські, що летять на Сполучені Штати, сказав Сікорський в ефірі радіостанції «Rebellion». Почуємо. Найближчими тижнями ми відкриємо базу протиракетного щита в Ридзіково біля Пака, Приморське воєводство. Це база, про яку ми домовилися зі Сполученими Штатами. Я вів переговори про те, щоб ракети ППО могли збивати також російські ракети, які летять на Польщу, а не лише іранські, які летять на США. Наші опоненти звинуватили нас у тому, що ми знищуємо проєкт бази. Тим часом вона вже є і буде урочисто відкрита найближчим часом. У липні 2024 року Aegis Ashore була передана під командування та управління НАТО для захисту європейських держав від загроз балістичних ракет, джерела яких знаходяться поза євроатлантичним регіоном, говорив виконуючий обов'язки директора агентства з ПРО контрадмірал ВМС США Дуглас Вільямс. Тодішній генсек НАТО Єнс Столтенберг стверджував, що система була наведена на повну операційну готовність. Він назвав це важливим кроком для забезпечення трансатлантичної безпеки, наголосивши, що ПРО є найважливішим елементом колективної оборони НАТО. Балістичні ракети широко використовувалися в конфліктах в Україні та на Близькому Сході. Як оборонний альянс ми не можемо ігнорувати цю загрозу, наголошував Єнс Столтенберг, тодішній генсек НАТО. База розташована в 165 кілометрах від Росії, має станцію радіолокації і три пускові установки МК-41, кожна з яких оснащена 8 контейнерами для ракет-перехоплювачів сімейства «Стандарт Місайл-3». У заяві НАТО підкреслювалося, що Aegis Ashore носить виключно оборонний характер. В свою чергу російський диктатор Путін розцінював розгортання американських комплексів ПРО в Європі як нарощування ядерного потенціалу США. Із введенням в дію бази ПРО в Польщі в Європі буде вже два такі об'єкти. Аналогічна розташована в районі населеного пункту Девеселу у Румунії. Вона почала діяти в 2016 році. Але бачимо, що якось румуни слабо теж збивають російські ворожі цілі на своїй території. Також ключовими елементами протиракетного щита НАТО є 4 есмінці ВМС США, розміщені на постійній основі в Роті, це Іспанія, і радар раннього сповіщення в Куреджику, то Туреччина. В Генштабі Росії заявляли, що розгорнуті на базах ПРО в Румунії та Польщі універсальні установки МК-41 можуть використовуватись для пусків крилатих ракет середнього радіусу дії «Томагавк». Ну, хай бояться. Міноборони РФ обіцяли вжити заходів у відповідь, звісно, ще розмістивши свої «Іскандери», які вже ніхто не боїться, в Калінінградській області. 11 жовтня колишній начальник генштабу Польщі Раймунд Анджейчак заявив, що в разі нападу Росії на країни Балтії Захід відповість ударом Санкт-Петербург. І він сказав, що це буде думатися не якісь дні, а лічені хвилини і полетить. Він також повідомив, що Варшава закуповує 800 ракет із дальністю дії до 900 кілометрів для цих цілей. Анджейчак зазначив, що війна в Україні дає Заходу кілька років на підготовку. Якщо Київ програє, не приведи Господь, то найближчим часом одна російська дивізія буде у Львові, інша в Бресті, а третя вже в Гродно. Він наголосив, що європейські країни мають виявити рішучість і показати бункерному Путіну, що будь-який напад на Польщу чи країни Балтії призведе до тотального протистояння.
Тим часом повітряні сили назвали число збитих ворожих цілей. Сили ППО цієї ночі знищили 31 безпілотник у Київській, Полтавській, Чернігівській, Сумській та Черкаській областях. Росія в ніч на 13 жовтня на загал випустила по Україні ракети та дрони «Камікадзе» у великій кількості, як завжди. Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ. Ворог сьогодні вночі бив по Полтавській, Одеській областях двома балістичними ракетами «Іскандер-М», запускав їх з Курської області та Криму. Двома керованими авіаційними ракетами Х-59 гатив ворог по Чернігівській та Сумській області з повітряного простору області Курської. Російські воєнні злочинці випустили 68 ударних дронів. В районі пусків традиційно Курсько, РЕЛ, сили протиповітряної оборони знищили 31 безпілотник у Київській, Полтавській, Чернігівській, Сумській та Черкаській областях. Ще 36 ворожих дронів були локаційно втрачені в різних регіонах України. Можливо, внаслідок активної протидії РЕБ. Один шахет досі в повітрі, бойова робота триває. У Феодосії, між тим, догоріла нафтобаза, знищено 8 резервуарів. Осінт-аналітики продемонстрували нам, як тепер виглядає колись один з найбільших нафтових терміналів в Криму. Феодосії, тимчасово окупованому Криму, догоріла нафтобаза, після неї залишились лише спогади. Атакували її, нагадаю, українські захисники. Зокрема, знищено 8 резервуарів, про це повідомляють осінт-аналітики телеграм-каналу «Кіберпорожно». Вони продемонстрували фото атакованого майже тиждень тому нафтового терміналу у Феодосії, який тиждень і більше, і палав. Як зазначається, нафтобаза повністю догоріла, пожежа зачепила 12 резервуарів, з них повністю знищено 8. Також згоріли будівлі на території. Йдеться в повідомленні. У суботу, 12 жовтня, так званий глава окупаційної адміністрації Феодосії Гарьоша Ткаченко повідомляв, що нібито жителі міста повертаються після евакуації. Ну, це ненадовго. За його словами, вчора зранку ще продовжували ліквідовувати наслідки пожежі. Феодосії скасували режим надзвичайної ситуації техногенного характеру, але, як говорили ми з військовим експертом Павлом Лакіщуком, ждіть і буде. Нагадаємо, 7 жовтня Феодосії спалахнула пожежа на нафтовому терміналі. Це найбільший термінал з перевалки нафти на території тимчасово окупованого Криму, який росіяни, зокрема, використовують і в своїх військових цілях. О, перепрошую, використовували, бо вже ж більше ніяк. Пізніше Генштаб підтвердив, це були ми. Ми підтвердили удар по нафтобазі, яку використовували окупанти. Феодосійський термінал був найбільшим в Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів саме для армії РФ. Горіла ця нафтобаза протягом тижня в Феодосії. Там вибухали цистерни з бензином та газом. Треба розуміти ще, які саме резервуари, бо вони різні по наповненості, вигоріли там, але 8 з 12 – дуже хороше влучання. 10 жовтня на автобазі Феодосії продовжували лунати нові вибухи один за одним. За словами окупантів, на одному з терміналів стався викид горючих матеріалів. Це підірве зусилля України, якщо так триватиме і надалі. Армія РФ технологічно доганяє ЗСУ завдяки Старлінку. На жаль, Україна хоче послабити переваги РФ у живій силі, матеріальній частині за рахунок технологій, але РФ завдяки Старлінк може добитися технологічного паритету. Російські окупанти все частіше на полі бою покладаються на незаконно отримані термінали Старлінк, намагаючись досягнути технологічного паритету з українськими військовими. За допомогою таких терміналів загарбники намагаються покращити бойову координацію та ефективність свого тактичного розвідувально-ударного комплексу в Україні. Про це говорять аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони вважають, що термінали Starlink вже допомогли окупантам отримати деякі бойові успіхи на фронті. Українські військові, які воюють в Донецькій області, розповіли виданню The Washington Post, що Starlink все частіше з'являються на російських передових позиціях. Незаконно отримані технології допомагають загарбникам вирішувати проблеми, які зберігаються з бойовою координацією, зв'язком, одночасно підвищуючи точність тактичного вогню, пише The Washington Post. За словами командира українського зводу безпілотників, що діє недалеко від Новогродівки на південний схід від Покровська, українські розвідувальні безпілотники почали широко фіксувати термінали Starlink на російських позиціях в цьому районі вересні 2024 року. У виданні наголошують, що українські воїни частково приписують використанню загарбниками терміналів Starlink нещодавні російські бойові успіхи, враховуючи захоплення Росії Вугледара наприкінці вересня. Водночас аналітики ЄСВІ нагадали, що Україна раніше завдяки доступу українських військових до Starlink мала технологічну перевагу для проведення ефективнішої бойової координації та впровадження нових розробок у систему управління боєм. Тепер, коли країна-агресорка Росія розширює власне використання таких терміналів, це може послабити переваги України на фронті. Наразі Україна реалізує стратегію щодо компенсації російських переваг у живій силі та матеріальній частині за рахунок технологічних інновацій та адаптацій. А технологічний паритет між українськими та російськими силами
підірве ці зусилля, припускає Інститут вивчення війни. Раніше в розслідуванні Wall Street Journal говорилося, що термінали Starlink Ілона Маска допомагають окупантам РФ в Україні. Існує такий собі тіньовий ланцюжок поставок обладнання Starlink, який забезпечує закулісні угоди в Африці, Південно-Східній Азії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Трамп заявив тим часом про загрозу Третьої світової війни у найближчі місяці. Каже, я турбуюся щодо наступних 3-4 місяців в тому плані, що ми опинимося в стані світової війни через людей, які у нас є в уряді. Ось так, це заявив республіканець на черговому мітингу передвиборчому в Каліфорнії. Він знову пообіцяв, що, звісно ж, за умови перемоги на президентських виборах він зможе врегулювати війну в Україні, а також припинити хаос на Близькому Сході, як каже Трамп. Трамп назвав терміни початку Третьої світової війни і сказав, що до неї спричинений кандидат у президенти США від республіканської партії заявив, що через дії нинішньої американської адміністрації існує високий ризик початку Третьої світової війни в найближчі 3-4 місяці. Буцімто саме ці дії адміністрації Байдена можуть спричинити до Третьої світової. Зокрема, Трамп висловив стурбованість, що дії нинішньої американської влади можуть нібито призвести до глобального конфлікту. Він підкреслив, що рішення, прийняті представниками уряду, можуть спричинити такий розвиток подій. Політик також вкотре наголосив, що в разі його перемоги на президентських виборах він зможе швидко завершити війну в Україні і припинити хаос на Близькому Сході. Трамп неодноразово критикував чинного президента Байдена, стверджуючи, що за його правління війна на Близькому Сході буцімто не розпочалася. Так, а вже ж. Кандидат від республіканської партії також висловив впевненість, що в разі його перемоги мир знову запанує. Тоді як обрання Камали Харріс від демократичної партії кандидатки та чинної віце-президентки США, на думку Трампа, звісно ж, що ж він ще скаже перед виборами, призведе до катастрофічних наслідків, і світ буцімто опиниться в руїнах. Ну, але враховуючи непередбачуваність Трампа, тут ще треба бабка надвоє гадала за умови перемоги чиєї світ опиниться в руїнах, бо так видається, що політика адміністрації Байдена та й Камали Харріс, хай може не така рішуча, як нам хотілося, але принаймні би прогнозована. Тому і в Кремлі бояться насправді зачасту саме перемоги Трампа, хоч вони на неї з однієї сторони сподіваються, але з іншої побоювання залишаються, тому що Трамп може прийти і дати нам всю зброю. Вірогідність цього малоймовірна, але все-таки є. А вибори в Штатах тим часом просто наближаються титанічними темпами. 5 листопада, менше 3 тижнів залишається. Камала Харріс почала втрачати ініціативу перед Трампом в деяких штатах. Про це повідомляє видання The Hill. В Сполучених Штатах кандидат у президенти від республіканців Дональд Трамп покращує шанси на перемогу. Натомість демократка Камала Харріс втрачає перевагу над суперником. Про це повідомляє видання The Hill. Там зауважують, що Харріс має реальні шанси стати наступним президентом. Так, це правда. Однак та невелика перевага, яку вона мала після потужного старту своєї кампанії, зокрема безперешкодне проведення Національного з'їзду Демократичної партії та потужний виступ на дебатах проти Трампа у вересні, зараз майже зникла. Згідно з результатами опитування, проведеного The Hill та Decision Desk HQ, станом на день п'ятниці 11 жовтня, Харріс набирає 51%, в той час, як ще наприкінці вересня, її шанси коливалися на рівні 56%. Крім того, Трамп лідирує у 5 з 7 ключових штатів, які дають вирішальну перемогу, а Харріс лише у 2. При тому, що на початку жовтня Харріс мала перевагу 4-3. Натомість видання попереджає, що ці зміни в рейтингах не обов'язково свідчать про реальне зниження шансів Харріс на перемогу, адже розрив між кандидатами від початку був не надто великий без того. The Hill повідомляє, що зміни на 1-2% можуть бути статистичним шумом, а не доказом реальних змін. На це впливає низка факторів. По-перше, опитування можуть просто помилятися, і важливі питання для виборців, аборти для Харріс, імміграція для Трампа можуть призвести до більшої явки виборців за будь-якого з кандидатів, ніж прогнозують соціологи. По-друге, зрушення на 1-2 відсоткових пункти навіть у середніх показниках опитувань можуть бути статистичним шумом, а не реальним свідченням руху. По-третє, опитування дають лише моментальну оцінку ситуації, і ще є час для нових подій, які можуть впливати на рейтинги. Тим часом колишній президент-республіканець Дональд Трамп буцімто має перевагу над віце-президенткою від Демпартії Камалою Харріс щодо того, хто краще керував би країною під час війни в Україні та на Близькому Сході. Це показало вже опитування громадської думки у 7 штатах, у так званих swing states, де точитиметься основна передвиборча боротьба. В штатах, що хитаються, коливаються, непевні до кінця із визначенням свого пріоритету під час голосування на президентських виборах в Штатах. Загалом опитування, проведене Wall Street Journal, яке опубліковане в п'ятницю, на нього посилається Reuters, показало, що Харріс і Трамп мають майже однакові шанси в цих 7 штатах, swing states, які можуть вирішити долю президентських листопадових виборів, пише Reuters. Опитування демонструє, що Харріс, зокрема, має перевагу на 2 відсоткові пункти в Аризоні, Джорджії та Мічигані, в той час як Трамп піднявся на
6 пунктів у Неваді та 1 пункт у Пенсильванії, а в Північній Кароліні та Вісконсині обидва зрівнялися. Опитування 600 зареєстрованих виборців у кожному штаті, проведене у період 28 вересня по 8 жовтня, мало похибку 4% пункти в кожному штаті. Результати збігаються з результатами інших опитувань, які відображають напружені перегони перед виборами 5 листопада, в яких головну роль грають питання економіки, імміграції, прав жінок і демократичних цінностей нації. Опитування Reuters Ipsos цього тижня також показало, що Трамп і Харріс ведуть близьку боротьбу на національному рівні, причому Харріс незначно випереджає 46% проти 43%. Опитування виборців штатів з змінливими політичними вподобаннями можуть бути важливим показником, враховуючи, що результати голосування у кожному штаті визначатимуть рішення про переможця колегії виборців. Причому, пише Reuters, результати у 7 штатах-гойдалках, ймовірно, будуть вирішальними. Харріс отримає незначну більшість у колегії виборників, якщо вона охопить штати, де вона має перевагу в опитуванні Wall Street Journal, пише Reuters. Ураган Мілтон тим часом забрав у нас можливість проведення Рамштайну, який мав відбутися напередодні за участі Байдена та президентів інших країн-союзників України, і, ба більше, завдав збитків штатам на попередньо на 50 мільярдів доларів. Ураган Мілтон, який налетів на узбережжя США, за попередніми оцінками, завдав збитків на 50 мільярдів доларів. Це заявив президент штатів Джо Байден і цитує його Білий Дім. За його словами, негода залишила без електропостачання понад 3 мільйони осіб. Однак, завдяки самовідданій роботі 50 тисяч енергетиків із 43 штатів США і Канади, світло почало повертатися в домівки населення. За оцінками експертів, тільки від одного урагану Мілтон, і це тільки перші оцінки, збитки можуть бути більшими, можуть бути меншими, але за оцінками попередніми вони становлять 50 мільярдів, сказав очільник Білого Дому. Байден додав, що Мілтон став третім ураганом, який накрив штати протягом 3 місяців.